Слава Ісусу Христу! В ефірі живого телебачення «Добра розмова». Ми будемо говорити про зцілення ран війни, про те, як ми, котрі переживаємо повномасштабну війну і котрі уже 10 років перебуваємо в стані війни на Сході, війни з окупантами в Криму, як ми можемо допомогти одне одному пережити ці важкі роки, як ми можемо вийти на дорогу, яка веде нас до світла в кінці тунеля. Наша гостя сьогоднішня пані Раїса Шматко, лідерка Всеукраїнського жіночого руху «За вільну Україну», голова Ради волонтерів в Придарницькій районній державній адміністрації міста Києва. Пані Раю, вітаю вас у нашій студії. Дякую, я дуже рада вас бачити, пані Галино. Дякую, що запросили. Почнемо. Я знову почну із того постера знаменитого, який красувався у Київському метро на станції Хрещатик, де всі, хто були на цій станції, хто були гостями міста чи кияни, могли бачити портрет пані Раї. Вона волонтерка із 10-річним досвідом, людина, яка пройшла майдани, людина, яка не вигоріла, людина, яка не відмовилась від своєї місійної праці. І нам сьогодні дуже важливо говорити з такою людиною, розуміючи, що волонтерський рух в певні моменти досягає піку, а в певні моменти досягає спаду. Люди стомлюються, люди полишають цю справу, можливо, розуміючи, що не за своє взялись, а можливо, розуміючи, що сил також бракує. Як вистачає сил пані Раїсі? Чим вона керується, де вона відновлює свої сили, де бере енергію, де черпає якісь нові ідеї для того, аби не втомлюватися, не вигорати і далі працювати на благо своєї батьківщини. Пані Раю, ви даруйте, що я такий довгий вступ роблю, але мені важливо, щоб наші слухачі і глядачі розуміли, з ким ми говоримо. Ми говоримо з тими, хто залишився стовпами волонтерського руху впродовж цих 10 років. Ви прийшли в цю сферу спонтанно, тільки тому, що душа повела, по-іншому не могли. Чи ви мали якийсь досвід організаторської роботи? Ну, досвід організаторської роботи я маю і досить професійно мене цьому вчили. І я весь час працювала на державній службі і займалась, ну, як я організатор, да, керівник. Але я почала допомагати ще дуже давно. Тоді це називали благодійністю. Да? Я допомагала онкогематологічно хворим дітям. Така була акція в Україні найбільша, да? За що мене занесли в історію України. Допоможи – це просто видатні артисти шоу-бізнесу в допомогу онкохворим. Я мама цієї акції. І так сталося, що я бачила багато біди, що не кожна сім'я мала під подушкою ті 100 тисяч доларів, які треба на пересадку кісткового мізку. Почала приймати участь більш активно. Активний такий спосіб життя у мене з'явився. А потім Майдан мовний, Майдан в Радіївській, Майдан гідності. Ну і з Майдану в травні 2014 року я вже була на Луганщині з 12-м батальйоном Київської тероборони. І бачила всю ту біду, і знаєте, треба було, ну, початок війни ми не були готові. І хлопці в чому були, в тому і пішли на фронт. І, звичайно, ми почали допомагати. Тобто для мене це не було якоюсь новиною. Але ворог прийшов в мою країну. Я українка, я цим пишаюсь. І я буду боротися до останньої каплі крові. Мені вже багато років, але якщо, як кажуть, вигоріли, ну, то придумали, щоб далі не працювати. Мені багато років, мені 68 років, з них 10 років я живу у війні. Так? А якщо хлопці там стомляться, ми що будемо робити? І без хорошого тилу ніколи не буде перемоги. Вони повинні бачити підтримку. Не те, що ми там привеземо їм щось, навіть те, що ми їдемо туди. Зрозумійте, це треба. Пані Раю, а чи багато таких от стійких волонтерів, волонтерок залишилося за 10 років, поки триває війна в Україні, а зараз, особливо два останніх роки, як повномасштабно? На жаль, нас дуже мало от тих, що я знаю, з ким я спілкуюся. Це Ксенія Бикова, це Ніна Харченко, ну, всі їх знають, це
Кого ще мені назвати? Прилуцька Наталка допомагає, багато займається цим. Це ця, котра організовує марафони, так? Да, Наташа, да. Вона теж була така гостею нашої гарна, студії, да. Разом з ветеранами. Вона розумничка, вона дуже багато робить. Багато, ну як, є дівчата, є. От я назвала таких, що на... Дівчата, ви сказали? Це, власне, дівчата такі стійкі волонтери? Да, виявилося, що вони найстійкіші. Ні, Андрій Боєчко, звичайно, допомагає і багато. Тут питань немає. Ну, я ж лідер жіночого року, то в мене жінки на першому місці. А хто не витримав? Які люди зрозуміли, от за вашими спостереженнями, що от один-два рази зроблю акцію, а далі мене не вистачить? Втомилася чи втомився? Не моє? Вигорів? Ну, знайшли причини. На жаль, таких багато. І я не буду називати їх прізвища. Це буде на їх совісті. Але знаєте, що радує? Що з'явилося багато нових волонтерів і таких потужних, класних. Ну, чого вартує тільки наша тилова кухня в Бортничах? У нас там ціле містечко, як ви знаєте. Це такі дівчата, мама дорогенька, умнички. Угу. А що треба мати в серці, чи які риси характеру мати треба для того, аби стати волонтером? Адже не кожен наважиться. От ви сказали дивну річ. Ви чиновниця колишня. Да, до міського кісток. У нас в суспільстві іноді до самого поняття чиновник є дуже і дуже неоднозначне ставлення. Зрозуміло, що воно оповите, можливо, якимись чутками про постійну корупцію, про що завгодно. Що чиновник – це людина, яка приходить заробити, і більше нічого йому не треба. А ви з чиновниць пішли в волонтери. Тобто, що має бути причиною? Знаєте, ну, перше, любов до людей і до України. Це саме найперше. І справедливість. Коли я бачу несправедливість, ну, мене це не просто обурює. Я в такий момент, знаєте, як я кажу, у мене падає криша, і я просто готова роздавити людину. Ну, на жаль, це таке в мене є. І брехня. Брехня, яку ми чуємо з усіх сторін, вона вже просто надоїла. І треба з цим боротися. Я дуже хочу, щоб мій онук, діти, жили в дійсно квітучій і вільній, справді вільній Україні. І якщо ми не будемо цього робити, то хто за нас це буде робити? Я перепрошую. Ну, я там стомлюся ще. Давайте всі потомимося, лапи опустимо, ну, і підемо чистити чоботи русні. Угу. Але, знаєте, люди не вірять не тільки іноді офіційній якісь риториці, люди іноді сумніваються і в правдивості волонтерів. Як повинен працювати волонтер, щоб до нього довіра зберігалася у людей впродовж 10 років війни? Розумієте, можливо, це й надоїдає людям, але ви всі бачите, кожного дня я публікую звіти. От принесли мені 3 банки чогось, фото. Інколи вже так надоїдало це фото. Ну, треба. І кожен себе побачить. І коли ми веземо, вони бачать, куди воно пішло. Потім у нас от приїжджайте, побачите, ну, все відкрито. Тобто, немає десь от за складом, десь іще щось. Ні, у нас стоїть великий військовий намет, де речі тактичні і те, що не боїться морозу і жари, і стоять мафи, 2 мафи, де у нас продукти, гігієна і таке інше. Вони всі в прямому доступі. Ну, всі знають, що до мене кожного дня хтось приїжджає з підрозділів, беремо ящик і йдемо. І все, що вони бачать, вони це все бачать. Що їм потрібно, вони складають її. Ви сказали таку фразу золоту, щодня до мене приїжджають підрозділи. Так. А ми точно знаємо, що багато бригад, багато підрозділів називають пані Раїсу мамою. Як створити такий собі авторитет? Як його заробити своєю працею, щоб ті, для кого ви готуєте оці вантажі, оцю допомогу, вас нагородили таким почесним званням мама? Мені, знаєте, мама. Самі незручно, коли вони всі так мамусю і біжать до тебе. Ну, мабуть, за 10 років вони вже до мене звикли, бо дуже багато хлопців, які воюють з 2014 року. Ми знаємо один одного. Їх просто треба любити. От і все. Ну, але ж це треба мати таке велике серце, їх багато. Так, їх дуже. Ви їх знаєте по іменах? Ой, дуже багато, ви знаєте, просто в мене такі вже бувають дивні зустрічі, що я собі навіть уявити не можу. Якось ми поїхали
Це було в тому році. Анжела Ярмолюк зі мною була в підрозділі. До речі, я нагадаю нашим глядачам, Анжела Ярмолюк – це співачка, да, яка в перші дні повномасштабної війни була в складі ТРО Київського. Так. І вона також взяла до рук зброю, як волонтерка, вочевидь, і з багаторічним стажем. Одна з дуже небагатьох, яка не боїться їздити зі мною на ночь. Так ви ж не боїтеся, ви ж їздите. Ну, та я вже звикла. А з мамою не страшно. Да. Мабуть, так. Ну, вона так от про бригади. Так от ми, значить, там заїхали, поставили автівочку, і вона, це вона розказує, каже, Раю, дивись, то до тебе. Біжить такий здоровий хлопець і кричить, мамусю, хватає мене на руки. А я не можу згадати навіть, як його звати. Мамусю, ви ж були у нас в 14-му, пам'ятаєте? Ну, от, їх дуже багато. І такі зустрічі в мене в Константинівці недавно. Це вже майже кожного дня буває. Ну, кожного разу, як я їду. Теж стояли, там є така заправка, де всі зустрічаються, да? Теж стоїмо, біжить до мене хлопець з Азову, це ще теж 14-15 рік. Боже, мама Рай, я, це ж ви. Ну, якось так. Пані Рис, а чи означає це, що це є джерелом енергії для вас? Так. Що це той от джерело енергії, яке дає, звичайно, віру і силу ще продовжувати роботу. Звичайно. Оці зустрічі, коли вас там пам'ятають, да, з 14-го року. Да. І знаєте, коли я бачу їх посмішки, вони такі задоволені, і от кожен підходить, тебе обнімає і питає, а коли ви до нас ще приїдете? А я кажу, я ж тільки приїхала. От, то воно, ну, ти не будеш уже спати спокійно і сидіти, склавши руки. Ти будеш знову шукати. Потім, ну, у мене кожного дня дуже багато смс, дзвоників. Зараз війна не така, як в 2014 році. У вас є секретар? Ні, який секретар? Ви все-все робите сама? Ну, як? У мене багато помічників, ну, у нас так, тилова кухня готує їсти. Саша Абросімов, той робить зараз утеплювачі для от морпіхів, роблять вони і ці окопні свічки. Та що вони тільки не роблять? І цигарки набиваємо, бо табак нам прислали. Це дуже багато розказувати. У нас цілий, ну, містечко, я так його називаю, бо у нас дійсно це волонтерське містечко стало. Насправді це дуже відрізняється від кабінету чиновниці, зовсім, напевно, той антураж, в який ви зараз потрапили і в якому вже проживаєте 10 років. І якщо розумієте, я працювала з самого початку, я маю 3 вищі освіти, да? Починала працювати в Промінвестбанку, а потім в центральному апараті сільгосптехніки Україна і в Агропромі, а останні 7 років в Міністерстві закордонних справ. І після цього зразу хороша так якось пішло. Так, хороше резюме. Я часто сміюся і кажу, якби мені хто-небудь тоді сказав, чим я буду займатися, ну я б не повірила. Ну, життя, ну, я думаю, воно, що багато хто із тих, хто зараз слухає, може десь теж сумнів. А чому це від такого теплого, чистенького чиновницького життя раптом коли треба бути на нуль при параді, красиво, да? Я побачила дітей онкогематологічно хворих, і побачила, яка то біда, і де ти гроші брати. Ну, і так воно пішло. Побачила і, ну, почала боротися за цю несправедливість. Розумію. Поїздки. От ви сказали, Анжела не боїться зі мною їздити на нуль. Да. А ви не боїтеся їздити на нуль? Вибачте, але ви щойно сказали про свій вік. Я просто хочу нагадати, що не кожен наважиться і в молодшому віці їздити на нуль, розуміючи всі небезпеки і всі проблеми, які можуть там чатувати нам. Галиночко, то я ж вже прожила, правда? То мені вже гріх і сором боятися. А я бачу там не то, що своїх дітей, я бачу там своїх онуків. То як я можу боятися? Ну, хтось повинен це робити. Не всі можуть. Це я не засуджую, бо не кожен може. Це ж таке. Якщо ти можеш, то роби. Угу. От і все. Знаєте, є такі волонтери, які кажуть, я от зараз на роботі, потім я мушу брати тайм-аут там, з такої-то години вечора до ранку, щоб відновити свої сили. У вас є таке, що вас не можна турбувати в певні години доби? 24/7. І ви відповідаєте? Звичайно. А як же ж тоді фізичні сили відновлювати, як відключатися? Мені, мабуть, Бог допомагає. Знаєте, і навіть хлопці на фронті, знаєте, як кажуть, пані Раїсо, вас дуже любить Бог, він над вами тримає парасольку. Я була просто в дуже небезпечних місцях, ну, скажімо, дуже. Це окрема тема. Як бачите, я жива. А що допомагало вам там зберегти рівновагу, не мати страху?
Ну, як кожна людина має страх, тільки невміняєма людина його не має. Але це війна. Це, на жаль, війна. Знаєте, як я відповідаю, чому він тримає парасольку? Та він знає, що в мене роботи не початий край. Ну, якщо щось станеться, то що тоді робити? А чи маєте ви справді хорошу команду? Ви кажете, одні роблять те, другі те. Да. Як цих людей так підібрати, щоб вони не були тими, хто забирає енергію? Це найважче. А тими, хто дає, от створити цю синергію, яка це дуже не дає важко вигорати. І найважче – це саме оце питання. По-перше, я дуже вдячна своїй родині, своєму зятю, своїй донечці, своєму онуку, які мені дуже багато допомагають. Була така в них можливість зостатися в Парижі в хороших умовах. Але знаєте, що сказав мій онук? А я піду на війну, йому 15 років. Коли я вперше їхала, він такий маленький, я фото, йому було 5 рочків, вже 15. А він каже, я піду на війну, Аліна каже, як на війну? Він каже, ну так Рая їздить, а вона жінка. Це він про бабусю. Да, так, ну я в нього, да, подружка, ну, він Рая, він ніколи мене бабусі не назвав. От, розумієте, це наші діти. І тому я повинна працювати, і не тільки я, ще з більшою енергією, щоб вони не пішли туди, щоб вони того не бачили. Не треба. Волонтерський рух має також чимось підживлюватися. Ви кажете, той привіз ящик того, той дві баночки того, і ви про це постійно звітуєте. Звичайно. Але це крапля в морі при тих обсягах роботи, яку ви робите. А дивіться, нас багато. І от я завжди пишу, я дякую всім, хто допомагає нам наближати перемогу. Бо всіх я навіть не можу перелічити. Я вже наскільки замучую вас своїми звітами, що мене часто блокує Фейсбук за те, що багато дуже я пишу. І на 2-3 дні. У них це є. Але я повинна це робити. І є карткові рахунки, на які поступають кошти. І ви побачите, навіть якщо хтось перерахує 5 гривень, він себе побачить. І потім ви бачите, що ми купуємо. Сьогодні ми всі кошти я спрямовую тільки на дрони, на антени РЕП. Це те, що вкрай необхідно. Ну і цукерками підсластити їх. Угу. От... Цукерки, це ви так загадково говорите. Ми не будемо розшифровувати, що таке треба. Цукерки, да. Так? Але цукерки ви Але також вони возите. Класні. Звичайно, звичайно. У волонтерів є своя лексика, якою вони обмінюються, коли доставляють ті чи інші вантажі на фронт. І ми точно знаємо, що цукерки – це не цукерки. Але що таке цукерки, ви можете дізнатися у ваших знайомих волонтерів. Пані Раїса не на камеру нам розповідала, що це. І тут особлива шана за її відвагу возити і цукерки також на фронт. Знаєте, про що хочу вам сказати? Дивіться, за 10 років можна було, коли війна перестала бути такою гарячою, після мінських домовленостей, сказати досить. Візьму тайм-аут, відпочину, візьму відпустку. Я знаю, що ви і в той час продовжували свою діяльність, бо були діти в прифронтовій зоні, ви туди возили одяг, їжу. У мене було відділення в Бахмуті, туди дуже багато Бахмута возили. Вже немає. Немає. Ви знали Бахмут добре? Дуже добре. Ну, відділення було там. І ми кожного місяця туди відправляли дуже багато допомоги. Бо туди приходили люди з 49 населених пунктів, тому від 3 до 5 тонн кожного місяця вантажу туди відправлялось. І зараз я теж його отримую гуманітаркою, дуже хорошу. І за це я дуже дякую Кошик Добра, які з нами співпрацюють вже давно. Сьогодні гуманітарку ми перебираємо, щоб хлопцям відібрати змінний одяг, бо, ви розумієте, да? Теплі там светри, штани, і по пораненим, а все інше йде на деокуповані. І багато у нас людей, які їздять саме туди. Угу. І ми їм передаємо, вони відвозять. І слава Богу. Знаєте, от люди нас можуть слухати, і знову ж таки, де в кого сумнів. От я би хотіла приєднатися до волонтерського руху. З іншої сторони, важко на себе брати відповідальність. А ще один аспект. Напевно, ці люди працюють за ордени, за нагороди, за якісь пільги. А може і мені спробувати, може і мені щось дістанеться в цьому сенсі. Загалом, як наважитися на цю важку, але таку важливу справу? Підставити плече армії, державі, країні? Дивіться, для цього треба просто любити Україну. Це загальна фраза. Але вона, це не просто сказано. От знаєте, дехто говорить, це просто. Для мене це не просто. А для мене це дійсно так. І от люди, які зі мною працюють багато вже років, для них це точно так же. І допомагати, під'єднати. Да дуже просто. Треба просто захотіти. Все. От я хочу допомогти. Хочеш, роби.
можна навіть от каже, а чим я можу допомогти? У мене нічого немає. То нам ніхто не платить за це. Нам кошти ми збираємо, нас фінансує, як я кажу, український народ. Угу. Ми відчитуємося, а чи фінансує? Звітуємо. Чи бувають такі ситуації, коли відчуваєте, що вже не фінансує? Або... Зараз, наприклад, да, пішов великий спад, але дуже потрібні дрони, це вже більш ємко, да, фінансово ємко. Хоч, слава Богу, у нас є дуже хороші люди, виробники цих дронів, і ціна цього дрона доволі класного, який себе дуже добре зарекомендував, от... вартує до 20 тисяч гривень. Коли як виходить з запчастинами? Буває 18, буває 20. Ну, це таке. Тобто mm-hmm. хлопці на цьому не заробляють. Але дуже важко збирати. І тим не менш, за скільки це вже, мабуть, 5, да, 6 місяців, ми відправили вже 82 дрони. Дуже хочу, щоб було 100 і ще більше. Бо дрони – це саме необхідне сьогодні. Всі знаєте, що є голод на снаряди, угу. і тому хлопці відбиваються дронами. Ну, і цукерок дають трошки. Знову ж про цукерки. Це дуже цікава деталь у нашій розмові. За 10 років, чи можете ви сказати, що вже знаєте оцю криву чи пряму, за якою розвивався волонтерський рух в Україні? Як він розвивався? Який він порівняння з тим же 2014 роком? Ви знаєте, в 2014 році дуже багато було волонтерів. Це було так, я би сказала, не можна про волонтерство говорити, що це модно чи ні, це соромно таке казати, але то було так. От, і було дуже було багато. Було модно бути, да, волонтером. І було їх дуже-дуже багато. Ну, на жаль, отак трошки відпадало і зосталось, ну, нас зовсім мало. Коли почалась повномасштабна, теж на початку просто було дуже багато людей. На сьогодні вже спало це до нестями. От важко сьогодні. Але лишилися такі стовпи, такі, да, організації, на які витримали, можна, так? Да, і на які дійсно можна покластися. Це і благодійний фонд «Формат-20», дякую, вони молодці. Це кошик добра, про який я вам говорю, неймовірні. Це сітка магазинів «Антошка», за яким просто безмежно вдячна. Це ці організації, які працюють з нами з 15-го року. Тобто це точно, що можна на них покластися, і ці не підведуть. Ну і тепер ми підходимо до найголовнішого – до зцілення ран війни. Волонтер – це людина, яка постійно має рану в душі, бо вона не може бути байдужою до того, що відбувається в своїй країні. Вона не може бути байдужою до того, що відбувається на фронті. Не може бути байдужою до дітей хворих, до родин, які втратили своїх батьків, чи братів, чи сестер. У нас зараз практично всі категорії населення в країні – це люди, зранені війною. Як лікує свою душу волонтер? Адже іноді, напевно, в подушку хочеться плакати, да, і завивати. От, наприклад, просто приклад вам зараз приведу. Такий зовсім свіжий і дуже болючий. Я з командою, ми тільки повернулися з Херсонщини. Ну, і ми як їздимо, ну, обично там 2-3 доби ти не спиш взагалі. Тому приїжджаєш, і треба відіспатись день. Я лягла, думаю, я відісплюся. І десь о 11:30 чи 12:00 я отримала дзвоник з Коксохіму. Там стояли хлопці, да, стояли хлопці, до яких я їздила в Оріхово, знаєте, да? І розмова була дуже страшною. Вони позвонили мені і сказали: «Пані Раїсо, ми, мабуть, вже ніколи з вами не побачимось і не зможемо поговорити. Але ми дуже просимо, тільки не опускайте руки, передайте всім волонтерам, єднайтеся, бороніть країну, бо ми її втратимо». Ну, далі говорити просто нема що. І я включаю інтернет, щоб трохи розрадитись. І мені просто попадається пісня «Козак Сістемс», «Ми ще повоюємо». «Люди титани». Так. Да. Ви уявляєте, я день до вечора я не виходила з хати, я була опухша від сліз. Я слухала їх пісню разом, мабуть, 20. І весь час казала, я писала тоді, як можна було на Євробачення відіслати за 11 мільйонів оту красавицю, хоч вона і жінка, але це сором, в країні війна. Чому не «Козак Сістемс»? Кожна пісня геніальна, українське сонце зійшло, правда?
супер, щоб вся, весь світ бачив. А ми що робимо? Ну, нащо так соромити нас? А чи дослухаються до таких от відчуттів волонтерських ті, хто приймає, хто повинен, хто приймає рішення в державі? На жаль, ні. Ми їм не цікаві, тому, ну, не то, що не цікаві, мені здається, ну, ми говоримо так, як є, правду, а це ж не люблять. От. Ну, але ж ви не відмовляєтеся від своєї місії, якщо вже 10 років ви в цій царині, і 10 років... А сіли в потяг, треба ж їхати. Ні, Боже збав. Я завжди кажу, мене завжди питають, чи не стомились, чи там, ну, це таке. А я кажу завжди, а ви уявляєте, якщо вони стомляться? А вони в нелюдських умовах, багато з них. Тому не треба такі питання. Ви або робіть, або йдіть в сторону і не заважайте. Якщо зараз нас дивляться і слухають люди, які от хочуть стати волонтерами, можливо, приєднатися до вашого руху, що їм робити? Хай вони кажуть, що вони можуть. Хтось може плести, хтось може готувати, їсти. Ну, там роботи всім хватить. Людоньки, дуже багато потрібно. І на це не треба багато витрачати. Ні часу. А головне, напевно, не боятися. От ви ж не боїтеся, ви впряглися. Ну, так. Ну, їздити, я не кажу, що всі волонтери повинні туди їздити. До речі, ви ж їздите, ви ж тільки повернулися. Да. Да. Якщо ви хочете стати волонтером, розуміючи, що без вас нічого не вийде і нічого не буде, а саме такими, напевно, мотивами керуються ті, хто ось уже 10 років у цій царині допомагає своїй країні, прислухайтеся до слів нашої гості. Ми спілкуємося із пані Раїсою Шматко, лідеркою Всеукраїнського жіночого руху «За вільну Україну», головою Ради волонтерів Придарницькій райдержадміністрації міста Києва. І це лише перша частина нашої розмови. Стежте за сайтом і за каналом «Живого телебачення» в Ютубі. Далі буде.